Торги розпочато. Встигни придбати за ціною 14 тисяч гривень. А в нас святкова ідея. З нагоди 29-ї річниці дня народження «Ідея Банк» дарує акційний депозит у гривні. Відкривайте та отримуйте додатково плюс 2,9% до вашої ставки. «Ідея Банк» – все починається з ідеї. Ви дивитесь новини на 24-му. В студії Кароліна Король. Вітаю. 100 років тому більшовицькі багнети принесли в Україну червоний терор. Радянська Республіка більшовиків оголосила вбивство і концтабори державною політикою. Ворогами назначили всіх, в кому бачили загрозу. 5 вересня 1918-го офіційний декрет про червоний терор наказав ліквідувати класових ворогів. За різними даними, вже за 2 роки було знищено від кількох тисяч до понад 1,5 мільйона людей. Жертви піддавали неймовірним тортурам. Навіть нацисти згодом не перевершили більшовиків у жорстокості. Згадаємо хвилиною мовчання всіх, хто загинув тоді.